Майже всі українці знають, що кожен магазин торгової мережі АТБ позиціонує себе гарантом свіжості і якості. Відтак, АТБ є не тільки лідером галузі роздрібної торгівлі, але й найбільшим роботодавцем. Робота в АТБ – це не тільки конкурентна офіційна зарплата без затримок, але й кар'єрне зростання, безкоштовне навчання у власних навчальних центрах і впевненість у завтрашньому дні. Велика команда лідерів АТБ постійно зростає. Українці, які бажають потрапити до компанії найбільшої в Україні торгової мережі, попередньо проходять спеціалізоване навчання. Все задля того, щоб підтримувати професіоналізм на найвищому рівні. Дуже важливу роль у динамічному розвитку компанії відіграє людський фактор. В АТБ сьогодні працює багатотисячна команда професіоналів. І кожен, хто прийшов до нас на роботу, має можливість побудувати кар'єру. В Дніпрі, Києві, Одесі, Львові працюють власні навчальні центри АТБ, де проходить підготовку наш персонал. Кожен українець, який стає частиною великої компанії АТБ, має можливість на кар'єрний зріст. Понад 85% керівників торговельної мережі свого часу займали рядові посади. Працюючи і навчаючись, вони ставали висококласними фахівцями і будували успішні кар'єри. Щодня магазини АТБ відвідують понад 4 мільйони українців. І на сьогодні по всій Україні працює 1205 магазинів АТБ. Ця цифра постійно зростає, бо компанія не припиняє розвиток. Щорічно АТБ відкриває близько 100 нових магазинів та працевлаштовує 5-7 тисяч українців. До слова, компанія АТБ є галузевим лідером за обсягом сплачених податків в бюджеті усіх районів та важливим об'єктом інфраструктури в кожному регіоні своєї присутності.